Суд обрав запобіжний захід 72-річному тренеру Луцького дю США Богуславу Галицькому, якого звинувачують у сексуальному насильстві та домаганні до вихованців спортивної школи. Суд посадив тренера збоченця за грати на 30 діб без права внесення застави. Відомо, 8 липня слідчі оголосили чоловіку про підозру. Правоохоронці з'ясували, що чоловік, систематично користуючись своїм статусом директора школи, принижував і залякував дівчат, змушував їх оголюватись та вчиняти непристойні дії під час обшуків у в приміщенні спортивної школи знайшли фалоімітатори та вібратори через тренера збочинця. Постраждало мінімум п'ятеро дівчат. Тепер за розбещення неповнолітніх йому загрожує до 12 років позбавлення волі.